Стадіон так стадіон. Президент Петро Порошенко зустрівся з українцями на НСК Олімпійський. Прийшов туди на дебати з Володимиром Зеленським, але той так і не з'явився. Тому дебати перетворилися на прес-конференцію Петра Порошенка, під час якої він відповідав на запитання ЗМІ, часом незручні. Крім того, двічі виступив перед людьми наживо. Їх за різними оцінками біля стадіону зібралося від 5 до 15 тисяч. Президент заспівав з прихильниками та навіть зробив спільне фото на НСК Олімпійський. Подробиці від нашої Олени Стецюк. Нацгвардія, поліція та кінний патруль. За кілька годин до початку дебатів охорону спорткомплексу «Олімпійський» та прилеглих територій посилили. Журналістів запрошують до прес-центру. Глядачі прямують до самого стадіону. Українці, бажаючи почути дебати, збираються з боку палацу спорту. Далі ось там за рамками облаштована сцена. Звідти лунають патріотичні пісні. Гуртуються у черги, діляться очікуваннями від дебатів та розповідають, навіщо прийшли. В першу чергу підтримати президента Петра Порошенка, який всі ці роки поруч зі мною, поруч з моїми друзями, побратимами захищає соборність України. Я, знаете, участница всех событий и 4-го, и 14-го года. И пришла сюда, чтобы не пришлось еще один раз, третий раз выходить на Майдан. Багато українців розуміють, що в нас горить хата, багатьом українцям страшно, вони тривожаться. Та люди, давайте вийдемо в реальність, покажемо всім нашим феодалам від найменших до найбільших, що ми будемо злі, якщо вони впустять сюди москалів. Саме сюди на сцену спочатку й виходить президент Петро Порошенко. Емоційно заявляє, дебати – це ознака демократії. І Україна має бачити, кого обирає, аби не звернути з обраного шляху до Європи і подалі від Росії. Ми нікого не боїмося. Ми робимо все для того, щоб країна дізналася правду. Країна не хоче купувати кота в мішку. Країна повинна обрати справжнього президента, справжнього верховного головнокомандувача. Далі Петро Порошенко прямує до прес-центру. Там же чекає зо 200 журналістів. Місце кандидата Володимира Зеленського порожнє. Та чинний глава держави обіцяє почекати його. Раптом той передумає. Каже, Володимир Зеленський сам запропонував і дебати на стадіоні, і здати аналізи. Підкреслив, наркоманом опонента не називав. Питання ще залишилися, але слід вже ставити крапку на тих аналізах. Я був здивований. Чесно кажучи, я не зрозумів, а чому саме, з якого перепугу терміново всі мають бігти, здавати тест. Думаю, може щось, є якась інформація? Ну, прийду, здам. Куди я прийшов? Так, а іншого місця немає на стадіон. Кому здам? Да хто хоче, нехай то і бере. Мені нема чого ховати. А далі відповіді на запитання від преси. Підстав для дострокового припинення повноважень Верховної Ради немає. А можливість для новообраного президента у будь-який час розпустити парламент – шлях до тоталітаризму, заявив Порошенко. Зустріч із кумом Путіна Віктором Медведчуком, каже, припинив відтоді, як загальмувався процес обміну заручників. А 12 квітня звільнив заступника керівника служби зовнішньої розвідки Сергія Семочка. Не оминув президент і тему вступу до ЄС і НАТО, щодо якого його опонент хоче референдум. Чинний гарант каже, референдум буде, але пізніше, і стосуватиметься іншого питання. Спочатку подається заявка на вступ, тоді, коли ми відповідаємо критеріям, а референдум проводиться не з питання йти чи не йти. Народ визначився, я ще раз хочу сказати. І не треба його затягувати в манівці, бо це є путінський сценарій. Наостанок Петро Порошенко ще раз покликав опонента на дебати, зокрема 19 квітня на суспільне телебачення, та заявив, доля країни в небезпеці. Виборча кампанія схожа на німе кіно з віртуальним кандидатом, а ще непокоїть підтримка опонента в країні-агресорці. І щодо моделі поведінки по відношенню до ворогів і агресорів. Не випросимо і не вимолимо долю України в Путіна. Я наголошував, що Москва сльозам не вірить. Мені не подобається, коли у нас всі, починаючи від Жириновського і закінчуючи Азаровим, починаючи від Януковича і закінчуючи Зюгановим, підтримують президента моєї країни.
А далі очільник держави попрямував на вулицю до людей. Вже на сцені коротка імпровізація, присвячена кандидату, чиє місце за трибуною прес-центру так і залишилося порожнім. Ти казала у неділю, підем разом на дебати. Я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. А потім президент запропонував українцям зробити спільне фото на тому ж Олімпійському, аби показати, що чекали на другого кандидата і на самому стадіоні. Тисячі тих, хто слухав біля сцени, попрямували на зелене поле стадіону під марш нової армії. Це ж були не дебати. Ми всі розуміли, чого чекати, що Зе не кандидат, це просто віртуальна якась оболонка, яку кожен надуває тим, чим хоче. Я думаю, що президентом повинна бути освічена людина. Повинен бути в першу чергу патріот України, який завжди готовий на діалог з своїм народом. А той, хто ховається, віртуальний, це не президент, це фейк. Я дуже хочу думати про те, що сьогодні є злам в настрої українського суспільства. Злам не з точки зору, щоб підтримати того чи іншого, а в розумінні того, що саме громадяни України є творцями української історії. А для нас, кримських татар, це є збереження надії на те, що ми повернемо Крим, відновимо суверенітет української держави над Кримом. Нарешті прихильники президента на трибунах Олімпійського. Президент перед ними. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. І кульмінація заходу – спільне фото президента Петра Порошенка з українським народом на Олімпійському стадіоні, куди так довго кликав на дебати Володимир Зеленський, але поки так і не дійшов. Олена Стецюк, Асан Емінов і Нікіта Проскурін. Заман. АТR.